Бойкот тернопільських перевізників завершився сьогодні вранці. Транспорт виїхав на дороги міста і працює за старим 5-гривневим тарифом. Вчора в мене була дуже жорстка розмова з перевізниками. Я чітко поставив умову, аби вони перестають шантажувати людей і виїжджають на маршрути, аби ми завтрашнього дня розірвемо всі договори. Враховуючи те, що перевізники побачили розуміння з боку громадських активістів, з боку депутатів, які побачили, що дійсно є такі економічні розрахунки, які підтверджують цей тариф, плюс те, що вони можуть втратити взагалі право їздити, сьогоднішнього ранку маршрутки виїхали і вони будуть функціонувати. У міській раді сьогодні знову взялися думати, як долати кризу. Скликали відразу дві депутатські комісії – транспортну та бюджетну, запросили і перевізників. Вчорашні емоції вщухли, і сторони налаштувалися на конструктивний діалог. Першочергово підприємці вибачилися за те, що проігнорували вчорашнє вечірнє засідання. Справа в тому, що в цей час йшли переговори, які навіть в 7-й вечора ще тривали, і не було зрозуміло, дадуть нам солярку чи не дадуть. Тому просимо вибачення, якщо ви прийняли це на свій як образу. Друге наше звернення до депутатів і просьба врахувати це недофінансування по втратах за пільгою перевезення за жовтень в розмірі 1,5 мільйона, відсутність коштів на листопад-грудень, це по 3 мільйони на кожен місяць. А також передбачити у бюджеті на наступний рік близько 40 мільйонів на компенсацію втрат за пільгове перевезення, продовжує підприємець. Утім, в міській казні на це коштів наразі недостатньо, пояснюють депутати. На заробітну плату до кінця року потрібно 27 мільйонів 962 тисячі, освіта 14 мільйонів, охорона здоров'я 13 мільйонів. Інсулін 2 мільйона 900 – це нагальна проблема, люди практично залишаються без ліків і коштів немає. Держава, відповідно, ми це питання вирішити не можемо. І що стосується пільгових перевезень і фінансової підтримки, разом це 12 мільйонів до кінця року додатково. За каменем спотикання все ще залишається підвищений тариф, до якого й мали претензії тернополяни. Фахівці профільного управління міськради переконують, ціна прозора та виправдана. Тариф 6 порахований з врахуванням планових показників перевезень, з врахуванням планового кількості кілометражу, з врахуванням планового використання шин, амортизації, затрат на ремонт і так далі. І поділене на той самий плановий, так 25 мільйонів 265. Коли ми рахували тариф, вересень 2017 року паливо було 26 гривень. Сьогодні ми маємо паливо, яке ми забили в тариф, 29,49, ріст 16%. Зрештою, і сьогоднішнє засідання не увінчалося успіхом, тож протягом тижня переглядатимуть тарифи. На даний час працює незалежна аудиторська компанія, яка проводить аналіз, аудит тих тарифів, які були подані, тобто підвищених тарифів, так? І на вівторок-середу повинно бути заключення, і на підставі тих заключень ми вийдемо вже на прийняття рішення. Перевізники працюватимуть за старим тарифом до середи.